Все почали десь вівторок. 100% курячий послід, який на території Львівської сільської ради є птахофабрика. Всі це роблять, дуже багато людей, фермерів це роблять. І це, ну, мого порушення в цьому немає, моя вона тільки в тому, що подув вітер на місто. За висновками лабораторного центру, по вулиці Мурманській, по вулиці Попова, по вулиці Пацаєва, проспекту Університетському, вулиці Волкова, в селищі Гірничому стан повітря відповідав вимогам по гранично допустимим концентраціям хімічних, біологічних речовин в атмосферному повітрі населених міст. Дня 3 чи 4 йшов з роботи з кисма. Там запах був такий, ну, непонятно чим воно, ну, неприємний. І тут теж саме в цьому районі.